Тетяна Власенко вже більше 20 років працює головним художником в одному з театрів Запоріжжя. Паралельно виготовляє картини з тканини, гудзиків та намистинок. Тетяна Власенко каже, одна із її останніх робіт – мотивуючий постер з гудзиків. «No one is alone» – ніхто не один. У мене такий род медитації, я їх зразу сортую. В мене такий рід медитації. Я сортую гудзики по кольорам, розмірам, нанизую їх на нитку. І завжди залишалась одна-дві безпарні. Я їх складала в окрему велику баночку. Коли вона була вже повна, я зрозуміла, що вони майже нікуди не йдуть. А викидати шкода. До того ж, якщо вони вже всі разом, отже не самотні. Так і народилась ідея створення цієї картини. Працювала над створенням картини Тетяна Власенко після основної роботи. А влітку під час відпустки цілковито присвятила себе створенню постеру. Каже, так вирішила подарувати нове життя забутим речам. В один момент гудзики у банці скінчились, а роботи залишалося ще багато. Тож жінка попросила допомоги у знайомих та колег і розмістила пост у соціальних мережах. Находили мене люди, находили театральний телефон. Мене знаходили люди, знаходили номер театру. І тут пішов просто нереальний потік цих гудзиків. Приходили люди, і майже усі почали розповідати свої історії, пов'язані з гудзиками та дитинством. Така підтримка людей мотивувала, каже майстриня Тетяна Власенко. Усім театром пришивали нові гудзики. А восени Тетяна відправила свою картину на фестиваль клаптикового життя «Квілфест ін ЮА» до Києва. У рамках заходу кожен охочий міг долучитись до створення та пришити нові гудзики до роботи майстрині. Коли я спитала організаторів, чи є можливість здійснити мій задум, вони зраділи. Сказали, так, звісно. Робота стояла окремо на мольберті. Я вислала гудзики, нитки. І дуже велика кількість людей долучилась до створення. Тетяна Власенко каже, у такий спосіб об'єднала не лише самотні гудзики, а й людей. Долучитись до створення картини можна буде і у Запоріжжі, на різдвяній виставці у виставковій залі Національної спілки художників. Карина Галунова, Максим Савчук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.